подивись на мене. Я приїхав з війни. Я не сміюсь, не плачу. В домовині твій син. Просте. Мамо, рідна, що ж ти робиш з собою? Не плач, матусю, в мене лише ти одна. Я пішов тоді воювати, попрощався з тобою. І забрала мою душу війна. Це не сон, мам. Обернись. Я поклав життя своє за тебе, щоб мої діти у вільній Україні родились. Щоб над тобою, мамо, було чисте небо. Я не вмер. Герої не вмирають. Я просто відслужив своє. Не гніви Бога, мамо. Він усе знає. І душу мою до себе візьме. Ця ніч була страшною. Вмирав тоді не я один. Перед смертю всі хлопці кликали маму свою. А потім усім матерям повідомили. Загинув ваш син. Не плач наді мною, мамо. Сльозами мене не вернеш. Не розгрібай сиру землю руками. Мене уже не підіймеш. Сину, любий сину, ти приїхав до мене. Та чому положили тебе в домовину? Чому обличчя твоє невеселе? Я так більше не можу. Що ж ви робите, гади? Хто сказав, що так можна? Бодай на вас прокляття страшне впаде. Може, я сплю? І завтра приїде живим мій синок. Може, це сон страшний? І сниться цей проклятий на домовині вінок? Кажуть люди, виходить, там героя везуть. Аж серце моє защемило. Кажуть, у домовині твій син. Напевне, брешуть. Та я впізнала тебе, коли домовину відкрили. Чому не подзвонив мені мій любий? Хоча би написав. Я б прибігла туди і вкрила тебе від пулі. Якби ти знав. Якби ж ти знав. Люди заспокоюють мене. Кажуть, пізно сльози лити. А я всім кричу у відповідь. Мій син – герой. Герої повинні жити.